Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Низькопідлогових автобусів вартістю понад 49 мільйонів гривень закупили для Тернополя. Понад 400 осіб у Тернополі скористалися онлайн-сервісом, щоб записати дітей у школи та позашкільні навчальні заклади. Діагноз коронавірус, який тернопільські медики підозрювали у дворічної дитини, не підтвердився. У 300 дитсадках Тернопільщини сьогодні відбулись уроки добра. У Тернополі електротрансі представили 20 нових низькопідлогових автобусів вартістю понад 49 мільйонів гривень. Закупили їх на умовах фінансового лізингу, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, ці автобуси білоруського виробництва, вони пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. Як виглядає новий транспорт і за яким маршрутом курсуватиме, дивіться далі у сюжеті. Ось так виглядають нові автобуси марки МАЗ. Вони білоруського виробництва, комплектуючи, зокрема, мотор німецького. Загальна місткість одного такого автобуса – 70 осіб. Також тут є спеціальні пристосування для пасажирів з інвалідністю. Це кнопка зв'язку з водієм, пандус і окреме місце в салоні, розповів начальник служби експлуатації та ремонту автобусів Василь Зазуляк. Водій нажимає відповідну кнопочку, наш автобус робить наклон вправо, ось відкривається пандус і зручніше під'їзд інваліду для посадки автобуса. От. Потім водій закриває пандус, автобус вирівнюється і автобус іде далі. Ми не могли знайти виробника, який міг би забезпечити автобуси такої якості, такої ціни. Тому що львівський автомобільний завод вже не працює. Ті електрони, які робляться, вони є значно дорожчі. Вийшло саме дешевше, саме унікальна ціна якості власне цих автобусів. Перевагою є те, що тут є мерседесовський двигун, чимало складових комплектуючих власне німецького виробництва, і ми знаємо з досвіду роботи цих автобусів в країнах Балтії, також в інших країнах, які вони себе дуже добре зарекомендували. Курсувати нові автобуси почнуть через 2 тижні, каже начальник міського управління транспортних мереж Олег Вітрюк. Будемо їх використовувати, так би мовити, обкатувати на новому автобусному маршруті номер 21. Він з'єднує управління соціальної політики з вулицею Бродівською, Сонячним масивом, Аляскою, другою міською лікарнею та Східним масивом. Також ці автобуси будуть у вигляді обкатки виїжджати на 35-й маршрут. В кінці березня в нас буде проведений конкурсний відбір перевізників на нову маршрутну мережу. І одразу після цього конкурсного відбору, в квітні місяці, ці автобуси, які ви бачите, будуть працювати на тих маршрутах, які виграє, де переможцем буде комунальне підприємство «Тернопільелектротранс». Нові автобуси закупили на умовах фінансового лізингу, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Каже, договір про це 21 лютого цього року уклали із Державним банком України. Договір укладений терміном 36 місяців по відсотковій ставці. Був дозвіл отриманий на укладення договору лізингу по відсотковій ставці не менше 17%. Але безпосередньо вже на рішення кредитного комітету управління банком було прийнято рішення фінансувати даний проект під знижену відсоткову ставку під 13,5%, оскільки даний проект є насамперед соціальним. Анастасія Чечко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загалом, згідно із договором фінансового лізингу, за ці 20 автобусів міська рада має сплатити 56 мільйонів гривень, повідомив Сергій Надал. У Тернополі разом із новими є 44 низькопідлогових автобуси, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, їх закупили для створення єдиної комунальної транспортної програми, яку в міськраді прийняли в листопаді 2018 року. Понад 400 осіб скористалися онлайн-сервісом запису дітей у школи та позашкільні навчальні заклади Тернополя. Електронна реєстрація діє з 1 березня. До системи підключили усі школи та 13 позашкільних навчальних закладів Тернопільської громади, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Більше розповість Анжела Шова. Це тернополянин Василь Мандзій. Щоб записати свою 9-річну доньку Єву до Тернопільської музичної школи номер 1 імені Василя Барвінського, він заповнив електронну заявку на онлайн-сервері. Зараз прийшов до школи перевірити, чи зареєстрована його заява. Заявку отримано.
Вона зараз у розгляді і вже кінцевий варіант ми розповідаємо. Вам потрібно, крім того, щоб ви надіслали онлайн-заявку, ще написати нам заяву на прийняття дитини в наш заклад. До цієї заяви потрібно додати копію свідоцтва про народження, але при собі мати оригінал, що ми підтвердили, також реєстрацію місця дитини і довідка, що дитина здорова. Василь Мандій розказує, як пройшов онлайн-реєстрацію. Заходите на певний сайт schoolblockly.com, вводите електронну пошту, пароль, ще раз підтверджуєте, я не робот, зареєструєтесь і там вводите певні поля, графи, вводите прізвище, ім'я по батькові дитини, рік народження, де проживає. Отак, певно, зареєстрував дитину. Я думаю, що цю систему запровадили тому, щоб зняти певний елемент корупції, який, можливо, існував в школі, в навчальних закладах. У тернопільській школі номер 1 імені Василя Барвінського навчається 630 учнів. Директорка школи Ніна Яворська каже, який конкурс до їхнього позашкільного закладу. Конкурс в нас завжди доволі такий великий, тому що на одне місце від 2 до 3 учнів. В минулому році це ми приймали десь 80 дітей, а заявок ми отримали більше як 150. У нас конкурсна система, у нас екзамени, на яких ми перевіряємо здібності дітей. І от від оцінок, які виставлені на екзамені, залежить, яку дитину ми приймаємо в нашу музичну школу. У нас такий творчий відбірковий конкурс. І від черги не залежить. У Тернополі онлайн-сервіси запису дітей у школи та позашкільні навчальні заклади працюють в тестовому режимі. Головна мета, щоб зробити абсолютно чіткі і прозорі черги на зарахування в заклади і в загальної середньої освіти, і в позашкільні навчальні заклади. І друге, це і зручність для батьків, оскільки не всі батьки знають, наприклад, який перелік документів потрібно прийти. Ніхто не знає алгоритму, наприклад, при зарахуванні. А в рамках реалізації концепції електронного рядування були передбачені відповідні кошти, які були придбані. Тобто на тендерах ми оголошували про те, що ми хочемо закупити систему з незмінністю черг для того, щоб підвищити прозорість від батьків. Відповідно, прийшла компанія, яка запропонувала свою ціну на продукт і стала переможцем тендеру. Компанія називається Blockly. Це в рамках цієї реалізації концепції передбачено 3 черги. Це в школи, всі школи міста, це в позашкільні навчальні заклади, тобто, так як повторюся, це спортивні, музичні, художні, школи народних ремесел, станції юних техніків, а також дитячі садочки. Теж буде ця сама черга на порталі. Загальна вартість – це 194 тисячі гривень. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як повідомила начальниця Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк, електронна реєстрація триватиме з 1 березня до 29 травня. Реєстрація до установ відбувається відповідно з графіком, встановленим навчальними закладами. З ним можна ознайомитися на сайті міськради, каже Мар'яна Зварич. За її словами, вартість системи електронної реєстрації – 194 тисячі гривень. Гроші на це виділили з бюджету Тернополя. Дитина, в якої підозрювали коронавірус, хвора на грип Б. Про це сьогодні розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, результати аналізів отримали вчора о 20:30. Дитину госпіталізували до інфекційного відділення міської дитячої лікарні, каже директор цього медзакладу Андрій Артимович. За його словами, лікарі після отриманого виклику працювали за алгоритмом, наданим Міністерством охорони здоров'я. Заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Ольга Ярмоленко розповідає, виклик від матері дитини віком 2,5 роки надійшов вчора о 14:30. Вони є жителі одного із приміських сіл Тернопільського району, що не входять до складу Тернопільської міської територіальної громади. Лікарем встановлено, що вони перебували, відпочивали в Іспанії, в Мадриді і недавно повернулися. Мати скаржилася на гарячкування дитини, прояв симптомів нежиті, біль в горлі. Мати та дитину медики госпіталізували до інфекційного відділення міської дитячої лікарні. Персонал спрацював ефективно, зразу було належним чином задіяно захисне спорядження. Пацієнти були ізольовані в відповідне приміщення, яке передбачає безпеку. Завідувачка інфекційного відділення дитячої лікарні Ольга Дивоняк розповіла про стан дитини. З позитивною динамікою від вчорашнього дня.
трактується як середньотяжкий. Паніки серед персоналу не було. Ми навчалися, як ми маємо приймати хворого. Була надана вся необхідна допомога дитині. Лікар-епідеміолог Володимир Паничев каже, в обласному лабораторному центрі провели аналізи. Коронавірусу не підтвердили. У дитини грип Б. У нас є система для того, щоб визначити, чи це грип А, чи це грип Б. Окрім того, у нас є теж система для визначення інших коронавірусів, які раніше циркулювали і циркулюють на нашій території, а також цілої низки інших вірусів, які викликають гострі респіраторні вірусні захворювання. Діємо методом виключення. Спочатку досліджуємо на грип А чи Б, потім в разі негативного результату досліджуємо на інші респіраторні віруси, в тому числі на банальний коронавірус. В разі отримання негативного результату на рівні Києва досліджуємо на COVID-19. Так як завершилося грипом Б, то подальші дослідження вже не мають сенсу. У Тернополі діє цілодобова гаряча лінія, на яку можуть звертатися тернополяни, які повернулися з країн, де були випадки коронавірусу. Також Ольга Ярмоленко розповіла про профілактику цього вірусу. Мити руки, мити водою з милом. Максимально 10-15 разів. Не рекомендується проводити рукопотискання, тому що теж коронавірус може передаватися, інфекція може бути на руках і передатися. В робочих приміщеннях часто проводити провітрювання приміщень. І застосування прибирань загальних коридорів проводити із дезасобами. Культура має бути кашлю і культура чхання. Ні в якому разі не можна це робити в долоню, це робиться в серветку паперову і тут же утилізується або в згин ліктя. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні в Україні не зареєстрували жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу. Це дані Міністерства охорони здоров'я, повідомив Володимир Паничев. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 18-ту годину зареєстрували 89 253 випадки коронавірусу в 69 країнах світу. З них 3048 летальні, видужили 45 394 особи. В Європі найбільше випадків коронавірусу зафіксували в Італії – понад 1600. В аптеках Тернополя немає медичних масок. Про це сьогодні повідомила заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Ольга Ярмоленко. За її словами, в тернопільській громаді є понад 700 аптек. Наша знімальна група побувала в двох аптеках Тернополя. Їх завідувачі кажуть, замовити маски немає де. Ольга Ярмоленко розповіла, для чого використовують медичні маски. Засоби індивідуального захисту в першу чергу потрібні медичним працівникам, які постійно працюють з хворими. І хворому потрібно. Міським головою підготовлено звернення до всіх власників аптек, які є на території Тернопільської громади. Їх понад є 700. Звернення ми направили в п'ятницю і очікуємо в понеділок-вівторок, яка буде інформація, як будуть забезпечувати масками. Завідувачка аптеки Вікторія Скочеляс каже, на жодній з оптових фірм медичних масок не може замовити, бо їх немає. На даний момент тільки продажі є респіратори виробника Великобританії, захист ступеню F3, F2 або звичайна маска FF2. Такого вона характеру, вартість якої складає 100 гривень, тому що це виробник Великобританії. Трьохшарова, стерильна, захищає від вірусів, від бактерій, тобто від пилу. Це була керівниця аптеки Ольга Жируха. Вона розповіла, маски від вірусів не захищають. Для цього можна використовувати респіратори, їх зараз є 200. Також у цій аптеці є 20 захисних наборів комбінзонів. Їх, за словами Ольги Жирухи, використовують медичні працівники. Вона показала, що входить в набір. Це є фартух, це є високі бахіли, окуляри, які підлягають стерилізації в автоклавах, рукавиці двох хірургічні підвищеного ступеню захисту подвійного і комбінзон. І завідувачка аптеки Вікторія Скочеляс повідомила, що не може замовити маски, бо їх немає на жодній з оптових фірм. Зараз наявності в нас немає. Було минулого тижня поступлення, там невелика кількість, до 100 штук, але всі в один день до обіду всі розпродалися. Зараз, ну, буквально за 3 тижні до того також була більша кількість поставок,
І буквально в той самий за два дня ці всі 600 штук масок, які в нас були, вони вже всі розпродали. Зараз немає їх на фірмі і немає де замовити. У 300 дитсадках Тернопільщини сьогодні відбулись уроки добра. Дітей вчили гуманно ставитися до тварин. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. За її словами, уроки ініціював благодійний фонд «Щаслива лапа». В обласному центрі провели 38 таких уроків. На кількох із них в тернопільському садочку номер 5 побувала Марія Котенко. Це старша група номер 1. Тут 20 вихованців виготовляють м'які іграшки. Роблять котів із шкарпеток і вати. Вихователька Людмила Якимович розповідає, як піклуватись про тварин та відповідально ставитись до них. П'ятирічний Данило Лучка приніс на урок добра зображення своєї киці Бусі. Вона любить гратися і зі мною йде гуляти, і коли ми десь ідемо, вона нас зустрічає, коли ми додому йдемо. А які у вас обов'язки стосовно Бусі? Годувати і відповідати за неї. Не можна її дражнити і тягнути за хвоста. Бусі 7 років, а мені 5, вона старша за мене. Вихованець Святослав Валєєв розповідає, як він з батьками доглядає за акваріумними рибами. У мене вдома є домашні тварини рибки. Велика риба називається волєхвост, меченосич. За ними потрібно догляд, міняти воду, годувати вчасно. Я дивлюсь акваріум, і коли чорна риба кусає волєхвоста, то це означає, що тато забув погодувати зранку. Акваріум – це краще, ніж телевізор. У ясельній групі «Урок добра» проводить вихователька Марина Конянкова. Під час заняття діти від 2 до 3 років вчили сіяти вітамінну траву. Кіця Мура буде задоволена. Хто ще хоче посадити? Наша була мета – навчити дітей садити город, щоб вони хоча б знали, що це є таке, як то садити город, як поливати, для чого ми посадили цю цибульку, чи ми посадили сьогодні такий вітамін. Дуже, як кажуть, смачненький. Сьогодні до нас завітала киця Мура, з якою ми разом садили город і навчили дітей любити домашніх улюбленців. В молодшій групі відбулося заняття «Гуманне ставлення до тварин». Діти на урок добра домашніх тварин не приносили, тому що ініціатор заходу благодійний фонд «Щаслива лапа» цього не рекомендує, каже вихователька-методистка Наталія Пелех. У своїх рекомендаціях десь наголосила саме на цій думці, що не варто приносити домашніх улюбленців за межі домівки, тому що тваринки, вони почуваються в стресовому стані. І тому ми дослухались до цього. У тернопільському закладі дошкільної освіти номер 5 уроки добра провели вперше, розповіла завідувачка Світлана Мельник. Сьогодні було задіяно 8 вікових груп, яких навчається 240 дітей. В Ютубі, на просторах інтернету дітки, на жаль, часто мають доступ до такої негативної інформації, де є відео, де показане погане, жорстоке ставлення до тварин. І свідомість діток така, що вони губка все впитують. А тому ми ці заняття сьогоднішні покликані до того, щоб протидіяти такій інформації і вселяти в душу, в серце дітей доброту. Уроки добра тривали по 20 хвилин у кожній групі. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Вперше всеукраїнський урок добра провели в 2018 році. Конспекти для нього розробив благодійний фонд «Щаслива лапа» за підтримки Міністерства освіти і науки. Тоді встановили національний рекорд України – найбільша кількість уроків добра, які було проведено в один день. Про це розповіла кураторка фонду Людмила Єнджеєвська. За її словами, благодійний фонд «Щаслива лапа» заснували у 2012 році. Його волонтери займаються притулками для тварин, проводять благодійні заходи для збору коштів для безпритульних тварин, а також пропагують гуманне ставлення до тварин серед школярів і студентів. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. На все добре!